Доброго дня. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» продовжує розповідати про події п'ятниці, 14 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Правоохоронці затримали 20-річного хмельничанина, котрого підозрюють у пошкодженні меморіальної дошки з фотографіями Героїв Небесної Сотні в обласному центрі. Про це повідомив начальник Хмельницького відділу поліції Ігор Кирник. За словами правоохоронця, того вечора хлопець посварився з матір'ю і, перебуваючи в нетверезому стані, розбив скло стели. На місці події було виявлено речові докази, кілька недопалків, ну і фактично розтрощене скло і пошкоджена стела. До огляду місця події і першочергових заходів були залучені службова собака, яка в певному напрямку показала слід, звідки ймовірно наближався зловмисник. Було опрацьовано десятки годин відео, яке було знято відповідно з державних установ, з приватних установ. І вже завдяки інформації на магнітних носіях, яка містилася з камер відеоспостереження, було встановлено певні ознаки особи. За цими ознаками продовжувалося далі вивчення інформації з відеокамер і, відповідно, було встановлено особу. За словами Ігоря Кирника, за це хуліганство підозрюваному загрожує до 4 років позбавлення волі. За фактом вказаних дій, першочергово було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство. І наразі слідство триває. Нагадаю, о 6-й ранку, 8 грудня, про пошкодження меморіальної дошки з фотографіями Героїв Небесної Сотні в Хмельницькому поліції повідомив перехожий. Строковики проходять навчання на базі 201-го навчального центру Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України, що в Кам'янці-Подільському. Про це повідомив заступник начальника центру з морально-психологічного забезпечення Валерій Ковриженко. За його словами, це єдиний центр в Україні з підготовки фахівців інженерних військ, радіаційного, хімічного і бактеріологічного захисту, а також фахівців топогеодезичного та навігаційного забезпечення. Наразі тут ще й проводяться загальновійськова підготовка військовослужбовців строкової служби, які прибули з усіх областей України. У нас пройшла друга черга призову молодого поповнення. Зараз у нас прибули ті військовослужбовці для навчання по загальновійськовій підготовці. Це до прийняття військової присяги, а потім будуть розподілені по всім видам і родам Збройних сил України для проходження подальшої служби. В цілому по підготовці ми готуємо за 38 обліковими військовими спеціальностями. Тут у нас три основних напрямки. Це інженерний напрямок, напрямок РХБЗ захисту і топогеодезичне навігаційне забезпечення. До зони операції об'єднаних сил військовослужбовці строкової служби не потрапляють. Вони всі знаходяться на цій території, в частинах і підрозділах Збройних сил України, як повітряні сили, військово-морські сили, сухопутні війська. Подільські волонтери громадського об'єднання «Мистецька сотня гайдамаки» Олександр Попов та Артем Харченко отримали пам'ятні медалі «1030 років хрещення Київської Русі». За словами Артема Харченка, нагороди отримали від громадської організації «Міжнародний орден святого рівноапостольного князя Володимира» від Омофорум Вселенського патріархату. Пам'ятні медалі «1030 років хрещення Київської Русі» отримали 150 волонтерів з України, Канади та Сполучених Штатів Америки за роботу з утвердження єдиної помісної православної церкви в Україні, благодійну та наукову працю, патріотичне виховання дітей та молоді. Сьогодні депутати Хмельницької міської ради на пленарному засіданні 27-ї сесії Хмельницької міської ради прийняли бюджет міста. За словами начальника управління організаційної інформаційної роботи та контролю Ігоря Мельничука, бюджет прийняли з двома поправками. На сесії Хмельницької міської ради працює наша кореспондентка Анастасія Олексюк. Від неї ми чекаємо подробиць на наступні випуски новин.
Другий енергоблок Хмельницької атомної станції вчора о 22:30 після заміни трансформатора підключили до енергомережі. Про це повідомляють у інформаційному центрі станції. Сьогодні, 14 грудня, енергоблок номер 2 Хмельницької АЕС о 5:30 навантажено до номінальної потужності, йдеться у повідомленні. На першому енергоблоці Хмельницької АЕС триває 19-ту добу ремонт. Нагадаємо, вчора, 13 грудня, о 6:33 енергоблок номер 2 Хмельницької атомної станції відключили від енергомережі через пошкодження трансформатора. Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького сьогодні святкує 26-ту річницю. Про це повідомив ректор Вищого навчального закладу Державної прикордонної служби генерал-майор Олег Шинкарук. Під час урочистостей з нагоди річниці персоналу академії вручили державні нагороди та відомчі відзнаки. За словами ректора академії, під час війни з Росією загинуло 70 прикордонників, поранено було 433. Сільськогосподарський ярмарок у Хмельницькому влаштують 22 грудня. Про це повідомляє начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Ярмарок розгорнуть на вулиці Прибузькій від вулиці Свободи до Старокостянтинівського шосе. Захід проведуть двічі – 22 грудня та 5 січня. Розпочнеться він о 8 ранку. Відзавтра в Україні заборонено ловити у водоймі раків. Заборона діятиме до кінця червня, повідомив начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк. За його словами, вилов раків узимку в період їхнього парування може призвести до зменшення популяції або й знищення. Є такі від браконьєрів, як підводники, водолази. Вони ниряють, свічують фонариком і ловлять. Це воно вже заборонено, але ще і додатково встановлюється заборона на вилов раків. Заборона на вилов раків зимою пов'язана з тим, що якраз у цей період при пониженій температурі води раки йдуть активно на парування та відкладання ікри. Заборона буде встановлена з 15 грудня по 30 червня, тобто фактично весь зимовий період та період нерестової весняної заборони. Начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк інформує, нехтування заборони передбачає штрафні санкції. Штрафи передбачені частиною 4 статті 85 адміністративного кодексу, 249 кримінального кодексу і плюс нараховуються збитки за кожну окрему особину виловлену. Хмельницький та Кам'янець-Подільський стали фіналістами національного проєкту «Молодіжна столиця України». Про це повідомив регіональний координатор проєкту Хмельницького Владислав Гребенюк. За його словами, заявку на участь подали представники з 41 міста України обласного і районного значення. Хмельницький, який вперше подав заявку на участь, разом з Кам'янцем-Подільським увійшли в десятку найпрогресивніших та молодіжних міст, які в 2019 році мають можливість очолити рейтинг та стати повноцінною молодіжною столицею України. Вже 21 числа делегація з 3 осіб, як із молоді, так і з представників місцевого самоврядування, поїдуть в Київ для того, щоб захищати перед суддівською колегією, де будуть представники як і громадського центру, так і донорів, так і представників Міністерства молоді і спорту України, де будуть розповідати і акцентувати увагу, чому саме їх місто має бути молодіжною столицею. За словами Владислава Гребенюка, в разі виграшу в конкурсі місто буде носити почесний титул молодіжної столиці України цілий рік. Обиратиме молодіжну столицю України суддівська колегія. Також Міністерство молоді і спорту в подарунок організовує величезний всеукраїнський масштабний молодіжний форум в цьому місті, а також максимально лобіює це місто в своїх міжнародних перемовинах як молодіжна столиця. Тому такі приємні бонуси, можливо, вже в найближчому майбутньому буде очікувати і наш улюблений Хмельницький. Футбольний сезон цьогоріч завершить чемпіонатом з футзалу серед ветеранів. Про це повідомляє заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузніцов. Змагання розпочалися сьогодні у Кам'янці-Подільському. У цих змаганнях приймають участь команди, які представляють, знову ж таки, нашу Хмельницьку область. І посідали команда «Фортеця» Кам'янець-Подільський, навіть були чемпіонами України у 2017 році. Ось команда «Случ Красилів» і команда «Конфірмат» міста Хмельницький. Ну, я думаю, що і інші команди, які будуть приймати участь в цих змаганнях, теж складуть їм гідну конкуренцію. Наш випуск на цьому завершено. До побачення.